21 березня в Київському районному суді міста Одеси відбулось слухання у справі Едуарда Жукоцького, обвинуваченого у смерті южненця Артема Євсюкова. Захисник айдарівця Ольга Балашова вкотре клопотала про перекваліфікування статті та заміну запобіжного заходу на домашній арешт. Та суддя не задовольнила прохання та продовжила обвинуваченому термін утримання під вартою ще на 2 місяці. Жукоцький обвинувачується в скоєнні тяжкого злочину та, перебуваючи на свободі, може незаконно впливати на потерпілого та свідків або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. А тому суд вважає, що застосування до обвинуваченого будь-якого іншого запобіжного заходу не може забезпечити належної поведінки обвинуваченого та виконання покладених на нього процесуальних обов'язків. Бо саме завдяки своєчасно обраній незаконних підставах міри запобіжного заходу можливість реалізації обвинуваченим ризиків виключено. Едуард Жукоцький вважає справу політично вмотивованою, звинувачує суддю і рідних загиблої дитини в сепаратизмі. Наступне засідання призначене на 1 квітня. Справу розглядатиме суддя Київського районного суду Олена Губа, оскільки клопотання захисту про відведення Южненського судді Віталія Котова задовільнено. Нагадаємо, що 27 вересня на проїжджій частині проспекту Григорівського десанту сталася дорожньо-транспортна пригода. На пішохідному переході мікроавтобус бійців добровольчого батальйону «Айдар» збив 11-річного южненця Артема Євсюкова. В результаті численних травм дитина через декілька днів, не приходячи до тями, померла.